На цих фото видно, як шестирічний хлопчик звисає з перил балкона на четвертому поверсі. Першими на виклик приїхали патрульні. Один із них – Ілля Нестеряк. Поліцейський розповідає, щоб хлопчик не впав, підтримував його з балкона на третьому поверсі. Намагаючись прийти до тієї квартири, з якої, ймовірно, дитина намагалася вистрибнути, двері були зачинені. Тому було прийнято рішення вибити стекло балкону, що знаходиться нижче, з метою підтримки дитини та з метою не допустити її випадення із балкону. Мати, почувши шум та побачила, що її дитина звисає, витягнула дитину та закрилася в квартирі. Після чого на неодноразові спроби достукатись до неї остання повідомила, що ключів немає. Після чого за 5 хвилин вона відкрила двері та повідомила, що не чула в той момент, коли дитина вийшла на балкон. Мати хлопчика розповіла, що була в душі, коли син відкрив двері на балкон. Можливо, він хотів вийти, бо він деколи гуляє. З дітьми там деколи сам, деколи я з ним. І він переліз через балкон. Я вже якраз вийшла, відкрила двері. Жінка виховує двох малолітніх дітей, розповіла старша інспекторка Тернопільського районного управління поліції Марія Гайдуцька. За її словами, ця сім'я перебуває на обліку в Тернопільському управлінні сім'ї та захисту дітей. Після освідчення психонаркологічного диспансері громадянка К була доставлена в Тернопільське районне управління поліції. В ході чого з нею було проведено профілактичну бесіду щодо належного виховання своїх двох малолітніх дітей. Дана громадянка неодноразово була притягнута до адміністративної відповідальності, а саме до статті 184 частини 1 за перше правопорушення за неналежне виховання своїх двох малолітніх дітей. Сьогодні поліцейські склали на матір адмінпротокол за частиною 2 тієї ж статті. Це неналежне виховання дітей вчинене повторно. За це передбачений штраф від 1700 гривень до 5100 гривень. Також суд може позбавити жінку права опіки, каже Марія Гайдуцька. Міста Тернопіль.